Минулого року. Ми втратили 20% української економіки. Ми втратили Крим, Донецьк, Луганськ. Втратили величезний промисловий сектор, низку енергетичних компаній, електростанцій. Ми втратили велику частку залізничних шляхів і інфраструктури. Промислове виробництво впало на 10%. ВВП скоротився до мінус 7%. Ми втратили і територію. І економіку Бої на сході тривають, економіка руйнується. Чи це спричинило нові майданні протести? єдиний шлях владнати ситуацію, добитися деескалації на сході, переконати Росію виконувати і застосовувати мінські домовленості, добитися реальних змін. Слідувати тим шляхом, який обрали, шляхом жорстких, але необхідних реформ, і зробити Україну проєвропейською державою. Мені важко уявити, який ще уряд в Євросоюзі має схожі проблеми, з якими ми маємо справу. Мати війну з ядерною державою, озброєною до зубів, а це Російська Федерація, і намагатися не тільки вижити, але й рухатися далі дуже важке завдання. У цьому випадку нам потрібна підтримка наших західних партнерів? Ви сказали, вам потрібна військова допомога. Але наскільки ви впевнені, що ви її отримаєте від заходу? Фондевестве каменда десижон. Ми маємо рішення уряду Великої Британії навчати українських військовослужбовців. Це перший крок, і не тільки Велика Британія, але також інші країни Євросоюзу, США. Ми очікуємо, що наші західні партнери ухвалять остаточне і правильне рішення якомога швидше. Тому що це невід'ємна частина нашого загального плану, як добитися деескалації в Україні, як підтримати український народ, як знову встановити мир, закон і порядок.